30 березня у Києві відбудеться бій за звання чемпіона світу за версією WBF за участю Тимура Ахундова, інтерконтинентального чемпіона у напівлегкій вазі. Раніше протистояти Тимуру мав француз Бастьєн Розе-Аух. Проте на тренуванні він отримав серйозне розсічення і його замінить поляк, за плечима якого 10 перемог та тільки одна поразка. Та й те на початку кар'єри. Це стало відомо лише вчора, тому виснажлива і напружена підготовка до поєдинку змінила своє русло, адже поляк Шульга, а ось напрацьовані рефлекси і тактичні заготовки Тимура підлаштовувалися саме на бій з Бастьєном. Проте великої трагедії з цього не роблять, адже Ахундов вміє пристосовуватись до суперника одразу на ринзі. Я стараюся вести бой вспышками, то есть, да, то есть, скажем так, то есть я надеюсь на то, что мой соперник не будет к этому готов, то есть к молниеносным атакам, к контратакам. Ну, это самый главный бой в моей жизни на данном этапе. Тимура очень хорошие адаптивные возможности, он быстро приспосабливается к другим соперникам. Самое главное, что опасность его не парализует, а мобилизует и добавляет ему скорости.